Вихованки школи моделі New Models вкотре повернулися до Коломиї з перемогою. Перше місце на 18-му національному дитячому фестивалі «Міні-міс Україна» отримала Софія Андрейкіна, а танець «Моя Україна» у виконанні Ксенії Федоринчак став кращим хореографічним номером. Про великі досягнення маленьких красунь далі у сюжеті Василя Козарука. 32 учасниці з різних куточків України приїхали до Києва, аби позмагатися за титул «Міні-міс Україна-2016». Фестиваль приурочили 25-й річниці незалежності нашої держави. Модельне агентство New Models цього року до столиці відрядило одразу двох учасниць. Цей конкурс для них не перший, тому на призові місця розраховували, розповідає Руслана Пристач, директор модельної школи. Справа в тому, що цих дві дівчинки вже давно займаються у модельній школі New Models і практично були підготовлені. Єдине, що відкоригували таланти. Трішечки ще позаймалися дефіле, діти талановиті, в чому ми й переконалися. Звісно, що результатом дуже задоволена. Їдемо на Європу, їдемо на світ. Ксенія Федоринчак на розсуд журі запропонувала хореографічну композицію під назвою «Моя Україна». У своєму номері вона розкрила всю велич та різноманітність рідної землі, поєднавши різні танцювальні стилі. Титул кращої танцюристки на фестивалі «Міні-міс Україна-2016» одноголосно віддали талановитій коломиянці. Я отримала титул «Міні-міс Україна» – найкраща танцівниця. Я танцювала танець «Моя Україна», в якому я відобразила історію сучасної України. Я використовувала бально-спортивні танці та чі-чі-ча та джайв. Для Софії Андрейкіної це другий конкурс. У цьому році вона отримала перемогу на «Міні-міс Кияночка». Здобути перше місце у своїй віковій категорії цього разу їй допомагала впевненість та наполегливі тренування. Сьогодні вона з ностальгією згадує конкурсні дні та сумує за новими друзями, з якими познайомилася на фестивалі. Я дуже старанно готувалася до конкурсу. У нас були репетиції кожного дня. Мені дуже сподобалась атмосфера на конкурсі, учасниці. Я задоволена першим місцем і я планую поїхати на європейські конкурси. Зараз у планах маленьких красунь старанно вчитися в школі, займатися у різних гуртках і, звісно, відвідувати модельне агентство New Models. Та обіцяють, наступні перемоги вони привезуть до Коломиї вже з відомих європейських конкурсів.